Литва виступає за якнайшвидше надання Україні безвізового режиму з огляду на повне виконання домашнього завдання. Про це у Києві заявила голова Сейму Литовської Республіки Лорета Граужиніні під час засідання Міжпарламентської асамблеї. Попри це, Євросоюз може надати Україні фінансову та технічну допомогу для адаптації до європейських ринків. Зокрема, західні партнери зацікавлені у покращенні якості української продукції та осучасненням процесу виробництва. У зв'язку з цією дією практичної частини угоди про асоціацію перед Україною відкрилося чимало перспектив. Не загубитися у вирі можливостей та отримати вигоди від співпраці із Європою взялися найближчі сусіди – Польща та Литва. АТО знову в центрі уваги на міжнародній зустрічі. Україна не припиняє домагатися від Європи продовження та посилення санкцій для Росії. Та лунають нові акценти. Протидіяти агресії можна шляхом розбудови української армії. Голова Верховної Ради Андрій Парубій вважає, що наша армія має перспективу стати найпотужнішою у Європі, якщо їй допомогти – досвідом і фінансово. Для нас співпраця, більш тісна співпраця із Польщею і Литвою – має не тактично-оперативний, а дуже стратегічний напрямок. Стратегічний напрямок в різних сферах. В першу чергу, звичайно, в сфері оборонній, бо побудова сильної і потужної української армії, я вважаю, може стати гарантом безпеки не тільки для України, а для всього східноєвропейського регіону. При цьому спікер зазначає, що Україна готова навіть до непопулярних та тяжких кроків на шляху до ЄС. Реформи будуть продовжені, незважаючи на посилення бойових дій на Сході. Антикорупційна правоохоронна реформа вже показала свою успішність, каже очільник парламенту. На часі судова. І в процесі реформ до руху в Європу для України є дуже важливою підтримка західних партнерів. Допомога важлива для України і мілітарна, важлива допомога і економічна, і, звичайно, для нас в час війни ці аспекти є надзвичайно важливими. Але не менш важливою є психологічно-моральна підтримка, яку ми отримуємо. Польські партнери радять Україні не зациклюватися на військовій складовій, хоч вона і є дуже важливою, а думати і про розбудову економіки. За словами новоспеченого маршалика Сенату парламенту Республіки Польща Станіслава Карчевського, Росія не розуміє вигоди для себе від асоціації Україна-ЄС. Треба долати їхні санкції шляхом удосконалення власного виробництва. Для підтримки України перед СОТ, передачі Україні технічної та фінансової підтримки, аби ефективно вона пристосовувалася до стандартів, які діють у ЄС, підтримка модернізації системи підтримки захисту інтелектуальних прав, а також допомога малим і середнім підприємствам. Натомість литовські колеги неоднозначно натякнули на ще один важливий шанс для поглиблення співпраці України та Європи – культурний. Голова Сейму Литовської Республіки Лорета Граужиніня вважає, що перемога Джамали на Євробаченні дасть нам змогу зав'язати нові партнерські стосунки із західними країнами та позиціонувати нашу державу на високому культурному рівні. Україна матиме можливість через рік також задемонструвати свої досягнення, задемонструвати свою Україну. Це, на мою думку, чудова можливість для громадян України мати контакт з представниками, з гостями з усієї Європи і з інших країн світу. Це вже сьома за рахунком сесія Міжпарламентської асамблеї. Співпраця на законодавчому рівні значно посилює дипломатичні стосунки між Україною, Польщею та Литвою – країнами, об'єднаними спільною історією та спільними прагненнями. Іноземні партнери наголошують, будувати майбутнє слід через призму минулого і покласти всі сили на те, щоб було як можна більше Європи в Україні, а України в Європі.